Всі в нас в україні дуже тішаться, що ця нормандська загроза, здача країни і так далі. Невдачі геополітичні вони об'єднали навіть таких монстрів, як тих, що ви бачите позаду мене. Я спеціально вивів цей, це фото. Це ж це фото майдану 15-річної давності. Подивіться, 15 років пройшло. Ті троє зараз підписують червоні лінії для президента Зеленського. Я якось про це казав в на наших програмах, що нам постійно нав'язують старих лідерів. Нам постійно нав'язують не нових, а старих, тому що вони ніколи вже не вистроять. Таке враження, що їм от просто важливо, аби лідерами опозиційної до зелені частини України були дискредитовані старі політики. ще Початку 2000-х, кінця 90-х. Все те же на мене. Я задоволений тим, що парламентська опозиція об'єднана. Я би ніколи не подумав, що спільний підпис може між собою поставити Юля Тимошенко Петро Порошенко. Тому що це не те, що вороги, це люди, які обходять один одного за кілометр на одному гектарі. Не сядуть. Вони навіть виставили червоні лінії перед Нормандом, і на ваших екранах з'являються основні постулати цих. Таких пересторог, які дуже тривожать парламентську опозицію, не піддається сумніву унітарність, не піддається сумніву Євроатлантизм. Міжнародні суди проти Росії теж повинні бути продовжені. Ніяких виборів в ОРДЛО виведення російських військ і розброєння сепаратистів. Гарний стабільний стандартний перелік, такий райдер вимог, які ну на жаль, Росія звичайно ніколи не виконує, але тим не менше, я погоджуюся. Кожним пунктом червоних ліній. Єдине мене тривожить, підписанти мене тривожать. Якось так стрьомно виглядає, що ці червоні лінії підписує і виставляє, наприклад, Юлія Володимирівна, яка, яка в Україну притарабанила дешевий російський газ і прямі домовленості газові з Путіним. Ну, якось воно трохи лицемірно виходить. Людина, яка напряму з Путіном про все домовилася. Про страшну газову залежність від України зараз раптом прописує якісь червоні лінії для своєї країни з Петром Олексійовичем теж відкрите питання, тому що, вибачте, Мінськ це є діти ще Петра Олексійовича, людина, яка п'ять років нам говорила, що ніякої альтернативи мінську нема. Що всі мінські зобов'язання обов'язково треба виконувати цей єдиний формат, де ми можемо бути успішними. Раптом зараз виставляє червоні лінії для того, хто якраз і виходить за рамки того мінського формату, як абсолютно і потентного і безплідного. Ну, якось воно трохи дивно. В принципі, я погоджуюся, що парламентська опозиція вона вже є в парламенті, вона мусить ну, якось відстоювати український інтерес. Але в мене є дуже таке вагоме і зустрічне прохання. Будь ласка, коли ви будете людей виводити на Віче стосовно нікапітуляції, капітуляції, я би дуже хотів, аби ви вийшли на сцену, Юлія Володимирівна Тимошенко і Петро Олексійович Порошенко, вийшли на сцену і сказали привселюдно: ми, старі політики, ми не будемо балотуватися у президенти України. Так, ми в парламенті будемо відстоювати Україну, але ми на посаду президента не підемо. Тому що ми хочемо дати шлях новій генерації політиків. Якщо ви державні діячі Юлія Володимирівна і Петро Олексійович, вийдіть на сцену і скажіть це. Тому що це ненормально, коли на одному мітингу збираються порохоботи і юлеботи, які між собою абсолютно не контактують і ворогують, і пізніше там же закладається потенційна лінія розколу всієї цієї антизеленої коаліції. Навіщо це повторяти вже те, що ну давно вже пройдено? От Мені здається, що коли вони пообіцяють, що їхня діяльність за Україну обмежиться лише парламентом, якщо вони пообіцяють цій країні, що вони не підуть на президента, а захочуть все-таки дати дорогу молодій генерації політиків? Ну то тоді їм я зааплодую обніму кожного. Якщо поза парламентом народиться український лідер, ми переможемо. Якщо ні... То вони закінчать тим, чим і завжди закінчували поразку.